Днями у Мукачівській міській раді відбулися чергові кадрові зміни. Роман Бігунець, заступник міського голови, подав заяву на відставку. Нагадаємо, що дану посаду депутат зайняв у червні поточного року. Таке рішення він прокоментував на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook, де звернувся до жителів Мукачівської територіальної громади та пояснив причину своєї відставки. На мою думку, у житті важливо вчасно приймати деколи непрості, але правильні рішення. Навіть якщо на перший погляд такі рішення здаються поспішними. Особисто для мене головне – це завжди мати змогу чесно подивитися в очі людям. Саме тому прийняв рішення подати у відставку з посади заступника міського голови. Причина проста – мене не цікавлять посади, якщо за ними не стоїть реальна командна робота. Готовий працювати, але не за форматом, коли треба брати на себе відповідальність за чужі рішення. Більше того, вважаю, що не маю морального права під час війни отримувати заробітну плату з бюджету за номінальну функцію. Добре значення працював у гуманітарних проєктах ООН і там координував реальні напрямки, де приймав рішення і ніс за них відповідальність, куди і планую повернутись. Іде війна, і гратися у політичні інтриги я не маю бажання. Натомість хочу принести користь людям, в кінці кінців їм оцінювати мою роботу. Депутатський мандат не здаю, тому і надалі відстоюватиму інтереси громади у міській раді. Крім цього, редакції нашого телеканалу стало відомо, що ще один заступник Мукачівського міського голови Андрія Балоги Олександр Бердишев так само вирішив покинути займану посаду та подати у відставку.